Пожежі не вщухають і на передовій. Минулими вихідними ціла серія нових підпалів відбулася і на Луганщині, і в Донецькій області. Українські військові твердять, бачили на власні очі, як окупанти підпалювали сухостій. Під прикриттям диму та вогню на одній з ділянок фронту чужинці навіть здійснили ще й спробу штурму українських позицій. Як усе було, з передової репортаж Дмитра Мороза. Армійці 24-ї механізованої бригади минулими вихідними безуспішно намагаються загасити вогонь поблизу своїх позицій. Але цілком очевидно, зробити щось за таких погодних умов та потужності вогню просто нереально. У нас одна пожежна машина і постійно підвозимо воду під обозкою, але не справляємося. Лише дивом тієї ночі ніхто з армійців не постраждав. Вітер настільки сильний, що ми не зможемо нічого зробити. А це вже поблизу контрольного пропускного пункту «Золоте» на Луганщині. Знову вогонь пішов зі сходу, знову вітер і до болю знайомий сценарій. Бойовики сухостій підпалили спеціально. Все, дому горить. Землею тушимо, очагів багато. Треба успіти. Неочікувано для окупантів вітер змінив напрямок і повернувся до них. Кілька кілометрів ворожих укріплень поблизу Катеринівки палали кілька днів. Так сталося, що вогонь перекинувся на позиції бойовиків. Армійці наші кажуть, що вони вже цілий день сьогодні і зараз ввечері намагаються погасити, але поки що їм це не вдається. Цілу ніч стоїмо, теж це наблюдаємо, щоб не загорілося сюди. Бо тут як підніметься, казали, село зразу піде. Всю ніч на позиціях бойовиків рвалися розтяжки, від яких суха трава і лісосмуги займалися знову і знову. За балкою ще спостерігаю. Горить ще один їхній, більше всього, що спостережно. І оттуда чутно вибухи. Неодноразово. Вочевидь, бойовики втратили контроль над палаючою балкою, каже наш спостережник Андрій. Чутна техніка передвигається. І зараз це буквально чули пару хвилин назад. Це буквально там теж, чи вони евакуюються, там чи що, непонятно. Станом на ранок понеділка позиції бойовиків все ще горять. Димом затягнуло всі навколишні поля і села. Вони захотіли, щоб ми згоріли, а вийшло, що горять самі. А вночі під прикриттям диму диверсійна група бойовиків наблизилася до наших позицій. Вони підійшли на 200-250 метрів, я спостерігав теплові сигнатури. І звідти вони вже по нашим позиціям відкривали прицільний вогонь. Армійці зайняли всі пости, щоб підпустити ворога якомога ближче, але бойовики відступили до своїх позицій. Коли ми чекали наступного наступу їхнього, я почав спостерігати, що 6 теплових сигнатур починають щось копати. Ми не стріляємо, у солдатів, звичайно, наших руки чешуться, тому що ми бачимо, як загарбники просто колупають українську землю, нам це болить, але ми виконуємо наказ. Ми армія. Станом на вечір понеділка позиції бойовиків все ще в диму. Вітер вперто не хоче повертати в бік українських армійців. Що вони там в протигазах, мабуть, сидять, да? Там, мені кажеться, їх вже немає. Просто, ну як може нормальна людина сидіти в такому диму? Ну, рвуться їхні боєприпаси і це таке припущення, скоріше всього. Ну, наблюдаємо, тому що провокації всякі можуть бути. З передової Луганщини та Донецької області Дмитро Мороз, Даніель Косаковський та Сергій Григорчук. Спецкор 2+2.